Ярина, донька отамана козацького куріння імені Івана Богуна Валерія Кондратенка із Богодухова, що на Харківщині, каже, батько чотирьох дітей служив морпіхом. Цьогоріч загинув на війні. Ми різні фестивалі організовували, і таким чином ми продвигали козацьку культуру. Він весь час повторював, що ми повинні триматися разом і продовжувати його справу, чим ми займаємося. На фестиваль «Дух незламних» до Рокинь приїхали представники козацьких організацій та клубів історичної реконструкції з різних частин України. Станіслав Мічун на псевдогармаш привіз із Дніпра похідний козацький табір з возами. Крім того, що вони перевозили весь табір в бою, це був надпотужний редут, на якому розташовувалися гармати, і козакам було дуже зручно воювати з завозів. З собою привезли автентичну зброю та речі, з якими воювали вільні українські воїни кілька століть тому. Гаківниці – це одноствольна гармата, вона дуже мобільна на полі бою, і її можна було використовувати не тільки з возів, а і в руках. Слідом за неї це ожиги. Ожига – це тогочасний кулемет, дев'ятиствольна. Вона стріляла 9 стволів одночасно і була дуже ефективно використовуватися козаками проти кінноти. Під час фестивалю для глядачів відтворили бої, подібні до тих, що були за часів козаччини. На татамі – змагання вихованців спортивних клубів бойового гопака із рукопашного бою. Час! Це безпосередньо національно-патріотичне виховання дітей та молоді в тих чи інших моментах. Тобто кожного разу, коли ми показуємо, як і вид спорту, національний вид спорту, так, тобто популяризація його, так і водночас наші традиції. Чому це гарно поєднується з спортом і з козацтвом? Представники козацьких шкіл демонструють публіці, як вони опанували ведення бою з шаблею. Це не так небезпечно, як здається, але тренуватися до цього потрібно. Адже без фізичної підготовки та техніки ніяк не виконати ці двобої. На території музею Скансену організували різні локації для відвідувачів, майстер-класи із гончарства та розваги, для дорослих метання бойового ножа у мішень, для менших стрільба з лука по мішеням із зображенням воєнних злочинців. Нам все цікаво, тому що, по-перше, в нас гордість розриває від того, що у нас є майбутнє в нашої держави, в нашої міста. А також у нас майбутнє є покоління. Тут можна побачити український дух, і дитині це цікаво, і нам дуже класний фестиваль. На додачу кожен міг вилити свинцеву кулю для козацької зброї. Давню технологію відтворили до дрібниць. Це автентична козацька кузня. Тут виливалися кулі для козаків, для отакої бандельєти. Це укорочений мушкет для кінних козаків. Видовищності дійство додало фаєр-шоу, яке організували люті козаки з Дніпра. Микола Поліщук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».